11 000 доларів за право вчитись літати брав декан льотної академії. Як вирішили проблему громадського транспорту в Смоліному та хеппі-енд для покинутої немовляти? Про головне у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! 11 500 доларів вимагав декан льотної академії у Кропивницькому зі студентки за допуск до практичних польотів. Дівчина поскаржилась правоохоронцям, ті провели спецоперацію і затримали викладача на гарячому під час передачі першої половини хабаря в 5 000 доларів. На оголошення підозри та міру запобіжного заходу чоловік чекатиме у слідчому ізоляторі. Правоохоронці підозрюють, механізм був налагоджений, гроші зі студентів за допуск до польотів викладач брав регулярно, попри успішність та високі рейтинги майбутніх пілотів. Адже без практичних польотів отримати диплом пілота неможливо. Підозрюваний очолює факультет льотної експлуатації та обслуговування повітряного руху Льотної академії Національного авіаційного університету. Згідно зі статтею 208 КПК України, затриманий знаходиться у слідчому ізоляторі, готується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі. Завершити будівництво приймального відділення та капітально відремонтувати інфекційне. Такі зміни мають відбутися в Олександрійській центральній міській лікарні вже цього року. Роботи фінансуються з різних джерел, зокрема із Державного фонду регіонального будівництва, що вже встигли зробити Євгенія Ніколаєва бачила. Будівлю інфекційного відділення центральної міської лікарні здали в експлуатацію ще 65 років тому. З того часу ці стіни не зазнавали капітального ремонту, хоча саме вони перші в районі прийняли хворих з COVID-19. Тут і зараз перебуває 12 пацієнтів з коронавірусом, тож усередину – зась. Але те, що ремонт потрібен і негайно, видно іззовні. На його виконання вже є проєкт і кошти. Цей об'єкт включений до ДФРР, Державного фонду регіонального розвитку. Ми на найближчій сесії, а це в п'ятницю, виділимо кошти на співфінансування. Загальна вартість приблизно 14,5 мільйонів гривень. Ми хочемо зробити повністю капітальний ремонт. Це заміна всіх інженерних мереж, це заміна вікон, дверей, це заміна даху, утеплення стін, придбання меблів, тобто приміщення має стати новим, сучасним. Капітальний ремонт розпочнуть щойно, отримають постанову Кабміну про розподіл коштів ДФРР. Ремонтні роботи планують провести і у відділенні променевої діагностики. У міському бюджеті на дані потреби передбачили понад 300 тисяч гривень. Ми отримали в кінці минулого року майже 7 мільйонів гривень на придбання сучасного рентген-апарату. Зараз ми виділили кошти для того, щоб зробити ремонт відповідно в кімнаті, де буде встановлення це обладнання. Ще торік у лікарні встановили комп'ютерний томограф. Апарат має попит, адже розцінки демократичні. Обстеження пацієнтів за направленням це 100 гривень, для стаціонарних хворих це проводиться безкоштовно. І з контрастом це більш таке складніше обстеження, це на рівні 630 гривень. А ще кипить робота у дворі лікарні. Тут будують нове приймальне відділення, просторе і відповідно до стандартів. Раніше використовували пристосоване приміщення. Проєктом передбачено установку магнітно-резонансного томографа, оглядові кабінети, кабінети для медичного персоналу, такий комфортний вестибюль для знаходження хворих, реєстратура, а також палати для лікування важких хворих, які будуть потребувати негайного термінового лікування. Будівництво реалізують у рамках державної програми. Вартість – майже 14 мільйонів гривень. На завершення робіт облрада вже у поточному році виділила майже 4 мільйони. У приміщенні приймального відділення центральної міської лікарні, яке наразі будується і буде поєднано з головним корпусом теплим переходом, роботи виконані на 70%. Принаймні так нас запевнили будівельники. Залишилося утеплити приміщення, а також провести оздоблювальні роботи. Здати його в експлуатацію обіцяють уже у першому півріччі цього року. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН.
Районний будинок культури ліквідувати, працівників звільнити. Таке рішення прийняли в Маловисківській райдержадміністрації ще торік. Оскільки заклад виявився нікому не потрібен, його ліквідують. Процедуру планують розпочати 1 березня, розповіла директорка комунальної установи Любов Левченко. Наразі будинок культури має 450 тисяч гривень заборгованості по зарплаті. Електрику, водопостачання та інтернет у закладі вже відключили. 18 працівників вже підготували позов до суду. Нагадаю, місяць тому вони виходили на акцію протесту до будівлі міської ради. Просили взяти установу на баланс територіальної громади. Виплат немає, заробітної плати всі ці місяці немає. І якщо він не візьме, нам ніхто і не зможе надати ні вихідне пособіє, ні компенсації, ні заборгованість. В таких умовах сидимо в холодному приміщенні, чекаємо дати звільнення. Ну, вони працівники культури, якщо вони не потрібні громаді, куди вони працевлаштуються. Готуються позови, ми в прокуратуру вже написали. Готуються позови в суд. Для того, щоб зараз подати заяву в суд, треба, щоб провели досудове розслідування. Порив тепломережі стався у центрі Кропивницького. Без тепла залишилося 19 будинків, також державні, комерційні та освітні заклади. Аварія сталася вчергове на вулиці В'ячеслава Чорновола. На відрізку вулиць Гоголя Тараса Карпи рух для транспорту перекрили. Тут працівники комунального підприємства теплоенергетик ліквідовують місце пориву. Завершити ремонт планують до кінця дня. Вчора ми завершили відновлення і ремонтування одного місця руйнування. Уже о 10-й вечора, коли закінчили ту роботу, почали наповнювати мережі. Буквально там 1,5-2 метри вище проявився інший свищ. Службовим автомобілем селищного голови перевозитимуть безоплатно пільговиків у Смоліному. Створили таку послугу у режимі соціальне таксі для жителів селища літнього віку та з інвалідністю. З'явилася така необхідність через брак громадського транспорту. Так прокоментував телеканалу «Вітер» селищний голова. Віддалених мікрорайонів громади особам похилого віку та й взагалі людям. Значить, нема чим зараз добиратися. І для того, щоб, значить, мінімізувати такі негативні наслідки, службовим автомобілем селищної голови ми здійснюємо перевезення. Хтось там із людей призвонив, що от мені треба зараз там в аптеку, наприклад, або там в справах поплатити там за щось. От, якщо немає руху автобусів, виїжджає, значить, і привозить людину і завозить її обратно додому. Стрижуть безкоштовно без хатків волонтери у Кропивницькому. Акцію влаштували активісти національного корпусу. Наразі у міському центрі обліку тимчасового перебування осіб проживає 37 людей. Здебільшого це чоловіки та жінки працездатного віку. Волонтерка Юлія Дабіжа займається перукарською справою понад 20 років, допомагає безхатькам таким чином уперше. Звершити роботу планує за декілька днів. А сьогодні у нас така акція по пострижці наших клієнтів. Тобто всі наші клієнти, незважаючи, що вони зараз перебувають в такому стані, будуть більш охайніші і більш мати приємніший вигляд. Багатодітна мати, що залишила немовля у пологовому обласного центру, передумала. Хоче забрати дитину. Дівчинку народила майже 2 тижні тому. Сьогодні жінка зареєструвала своє маля та принесла до міськради свідоцтво про народження. Про це зазначили на засіданні виконкому. Будемо сподіватися, що то є добра новина для крихітки. Не залишайте близьких, піклуйтеся про свої родини. Далі про погоду чи скоро весна, розкаже Марія Тарасенко. Трохи гойнеться знову температура. Холод так просто не покидає Україну. Проте до кінця тижня синоптики прогнозують потеплішання. Чого чекати найближчої доби 24 лютого – далі в ефірі. Вдень буде хмарно з проясненнями та невеликий сніг. На дорогах ожеледь. Вітер південно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 4 градусів морозу до 1 градусу тепла. Вночі 3-8 градусів нижче нуля. У Кропивницькому очікуємо вдень до 2 градусів морозу, вночі від 5 до 7 градусів з позначкою мінус. Вночі ще підморожуватиме, тому денні калюжі вночі перетворюватиметься на лід. Далі знову потепліє. До нової зустрічі і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».